Мені дуже хотілося стати медичною сестрою, мені подобався білий халатик, дуже хотілося допомагати людям. Лариса Шапран, 14 років, працює медсестрою з 2011-го у цьому Полтавському військовому госпіталі. Звідси у складі медбригади їздила у зону бойових дій на Донбас. У нас в госпіталі створили операційну хірургічну бригаду, і туди входили лікарі і медсестри, і в нас склад бригади змінювався постійно. І так всі по черзі їздили. Вперше в зону АТО поїхала навесні 2014-го. Загалом мала три ротації. Кожна по три тижні. Коли я була в другій ротації, дуже запам'яталося такий випадок, коли привезли молодого офіцера. В нього була майже відірвана кінцівка, вона держалася на частині шкіри, так, і роздроблена кістка була, дуже великі крововтрати. Медична бригада, у складі якої була Лариса, опікувалася воїнами 93-ї бригади. Сама бригада стояла на другій лінії, ми їздили на виїзди, в бої там їздили з бригадою, їздили на виїзди, там якщо потрібна допомога, то виїжджали, там забирали поранених, надавали допомогу і відвозили по найближчих медичних закладах. Ми виїжджали на машині, у нас була машина УАЗик по-народному, таблетка, то там в Пісках був бій, а нам потрібно було звідти забрати ранених. То якось було, знаєте, страшнувато, всі на броньованих машинах, а ми на таблетки туди заїжджали. Лариса зберегла медичну сумку, яка була з нею на війні. Тут знаходяться тонометр, розчини для внутрішньовенних вливань, джгут, знаходиться перев'язувальний матеріал, тут антисептичні засоби, всі необхідні медикаменти. Після участі в терористичній операції якось переоцінилося життя. Розумієш, що щастя інколи заключається в дрібницях. Карина Москаленко, Світлана Бондарева, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.